Богдан Гаврилишин ось уже удруге збирає в Острозькій академії повну залу студентів та викладачів. Такий ажіотаж пов'язаний з реаліями його діяльності та з високими досягненнями. Український, канадський та швейцарський економіст, громадський діяч та меценат, дійсний член Римського клубу – це далеко не весь перелік досягнень та звань Богдана Гаврилишина. Не приховав свого захоплення гостем і ректор Острозької академії Ігор Пасічник. Є категорія, мабуть, рідкісних людей, ну, мабуть, яких Бог, так би мовити, помазав, які при житті стають класиками, які при житті стають людьми, від яких можна канонізувати. Людьми, з яких інші люди беруть приклад. Людьми, якими може пишатись нація. Поговорили на зустрічі і про життя за кордоном, і про український менталітет, і про суспільні проблеми. Не оминув радник кількох президентів України, прем'єр-міністрів та голів Верховної Ради і політичних тем. Можна бути радником, чи радник є ефективний, як люди, які мусиш радити, вони вже мають там знову якусь інфраструктуру думок, ідей, що знають про діяльність експерименту, щоб ми сприйняти. По-друге, щоб ми хотіли теж сприйняти те, що ми порадити. У доробку Богдана Гаврилишина більше сотні статей з менеджменту, економіки і політичного середовищ. У 2010 році заснував благодійний фонд Богдана Гаврилишина. На підтримку цього фонду і сподіваються студенти Острозької академії. Ми, наскільки знаємо, він є меценатом, і ми сподіваємося сьогодні представити свій власний проект, і сподіваємося, що він якось нам поможе його реалізувати. Ми будемо випускати студентський аналітично-інформаційний журнал, і ми розробили концепцію, розробили повністю графічне зображення журналу, але нам не вистачає коштів для того, щоб випускати його і належну кількість примірників. У численних інтерв'ю Богдан Гаврилишин називає суспільство, зокрема українське, хворим. Тому для оздоровлення нації він пропонує свої рецепти, якими поділився і, зокрема, студентами Острозької академії. Любити життя, любити людей, радше, чим їх боятися чи принижувати їх – це одно. По-друге, значить, говорити правду. Це і друге. По-третє, почуватися вільними людьми. Так що, значить, всі ці ніби хвороби, на це є досить прості рецепти, але це є справді ті рецепти того роду. Тобто чинності, поведінка людей мусить якось змінитися, інакше йдемо до катастрофи. Залишив стіну Острозької академії Богдан Гаврилишин зі званням кавалера ордена медалі Василя Костянтина Острозького, а також із папкою доробків та проєктів активної молоді академії. Мар'яна Росуловська, Олександр Пахальчук, Острозька академія.